В Україні знищують та викачують гроші з великих держпідприємств – «Укрпошта» та «Укрзалізниця». Хто за цим стоїть? Вітаю, друзі! У 2020 році блогосферу порвали меми з директором «Укрпошти» Ігорем Смілянським та президентом США Дональдом Трампом. Виявилось, що зарплата пана Смілянського в два рази більше, ніж у президента США, і складає майже мільйон доларів за рік. Але почекайте, хіба тільки один Смілянський доїть державний бюджет? В «Укрпошті» була ціла шайка пройдисвітів з такими захмарними зарплатами. І що цікаво, зарплата заступників, наприклад, такого персонажа, як Олександр Перцовський, заступника директора, не дуже відрізнялась від зарплати Смілянського. Показово, що свої непристойні зарплати топ-менеджери «Укрпошти» виправдовували хорошими фінансовими показниками роботи держкомпанії. Треба дивитися не скільки людина заробляє, а скільки приносить державі, неодноразово заявляв Смілянський журналістам. Але ось тут якраз і зарита собака. По-перше, починаючи з 2016 року, коли був призначений Смілянський та Перцовський, «Укрпошта» була збитковою та дотаційною, що не заважало пройдисвітам нараховувати собі мільйони. А ось за даними «Укрпошти», в 2019 році ніби вони стали прибутковими, і чистий прибуток компанії до сплати податків склав 607 мільйонів гривень, порівнянні з збитками в 627 мільйонів гривень в 2018 році. Таким чином, фінансовий результат компанії за рік нібито покращився на 1,2 мільярди гривень. Але у 2019-му «Укрпошта» отримала 500 мільйонів гривень дотацій з державного бюджету на компенсацію витрат по виплаті та доставці пенсій та грошової допомоги населенню. Крім того, за підсумками 2019 році Пенсійний фонд збільшив виплати «Укрпошті» за послуги з виплати та доставки пенсій на 7% до майже до 1,5 мільярда гривень. Таким чином, якщо звести дебіт з кредитом «Укрпошти», можна констатувати, що загальні державні дотації Національному поштовому оператору України значно перевищили прибуток за 2019 рік. Отже, резонне запитання, за які такі заслуги Смілянський з Перцовським та компанією отримували космічно високу не тільки по вітчизняним, а й американським міркам зарплату. Для прикладу, керівники китайських держкомпаній в середньому отримують доходи менше 100 тисяч доларів на рік. І в Китаї на підприємстві з такими доходами та збитками, як в «Укрпошті», ці нездари отримували б не більше тисячі доларів на місяць. А за те, що вони крадуть в тій країні, цю банду вже розстріляли б. Варто зазначити, що зарплата листоноші в «Укрпошті» складає приблизно 6-8 тисяч гривень. Але наших вундеркіндів це не сильно хвилює. Проте, звідки взялися Смілянський та компашка, вже багато разів розповідали. Це креатура олігарха Рената Ахметова. Саме він домовився після 2019 року з ОП, щоб персонажа та його шарашку не розігнали. Про одіозного Смілянського вже багато разів писали. Він був фігурантом не одного корупційного скандалу. А ось фігура його зама Перцовського чомусь не користувалась такою увагою. А дарма. Бо він займає друге місце в рейтингу космічних зарплат «Укрпошти». Наприклад, в 2017-му він заробив 508 тисяч гривень. Це не враховуючи премій, там, надбавок, службових авто, ну і тому подібного. До речі, стосовно декларації. У пана в публічному доступі декларації тільки за 2016 та 2017 рік, де він не вказує жодного майна. Питання тут до антикорупційних органів. Де декларації за 2018, 2019, 2020 роки? При тому, що, за моїми даними, персонаж за ці роки заробив мінімум 1 мільярд 200 тисяч доларів. Про компетентність Перцовського з космічною зарплатнею економіст Василь Петренко в своєму блозі на сайті «Кореспондент» у серпні 2016 році писав наступне. Я зачитаю.
Після того, як переможцем конкурсу на посаду гендиректора «Укрпошти» стає Ігор Смілянський, недалекий міністр економічного розвитку і торгівлі Айвас Абрамовічус виступив за призначення першим заступником генерального директора «Укрпошти» такого собі непримітного Олександра Перцовського. Треба сказати, що Абрамовічуса дуже вражали люди, які отримали ступінь магістра, адже він сам зумів довчитися лише до бакалавра. Перцовський погодився перейти на посаду заступника генерального директора «Укрпошти» за умови виплати йому місячної зарплати 40 тисяч доларів. Це 1 мільйон гривень в місяць. Для цього йому призначили зарплату 300 тисяч гривень, а решту йому обіцяли доплачувати у вигляді 2 100% надбавок і премій. Треба сказати, що з його реальною трудовою біографією ніхто не знайомий. Її, намагаючись дорожче продати свого клієнта, писало близьке до влади кадрове агентство. Проблема в тому, що Перцовський, до речі, також як і Смілянський, абсолютно не розбирається в поштових технологіях. Поштовики відразу заподозрили недобре під час його єдиної появи в «Укрпошті». З'явившись разом з Смілянським в центрі обробки пошти, Перцовський задав дилетантське питання. Чому ви тут обробляєте пошту руками, замість того, щоб поставити автоматичну сортувальну лінію? Здивовані його некомпетентністю, поштовики відповіли, що при існуючому потоці кореспонденції така лінія буде завантаження за півгодини в день і ніколи не окупить свою чималу вартість. Згодом з некомпетентністю Перцовського співробітники «Укрпошти» мали можливість ознайомитися кожен день. За вказівкою Смілянського був складений графік, згідно з яким провідні співробітники «Укрпошти» по годині в день по скайпу спілкувались з молодим даруванням, який знаходився в Сінгапурі, і пояснювали йому, як працює пошта. Перцовський просив всіх запропонувати якесь реформаторське рішення, тому що перед ним поставлено завдання зробити прорив. Поштовики дивувалися його поштово-економічному невігластву і пояснювали, що будь-який прорив не робиться швидко і коштує багато грошей, яких у «Укрпошти» немає. Все це вони робили з тихою ненавистю. А які ще почуття можуть відчувати люди з зарплатнею 8 тисяч гривень, навчаючи свого майбутнього некомпетентного керівника з зарплатою в 1 мільйон? Проробивши на посаді заступника гендиректора «Укрпошти» до 2020 року, це, що дозволило непогано натовкти кишені за рахунок державних дотацій, Перцовський стає топ-менеджером «Укрзалізниці». Вдумайтесь, людина, яка не має ніякого відношення до залізниці, стає її керівником. Але для подібних смілянських, перцовських та інших ахметовських дармоїдів неважлива фахова підготовка. Важливо лише знати, де пилити бюджет. В «Укрпошті» вони пиляли на тендерах та продажу активів. Ну а в «Укрзалізниці» можливостей для розпилу, як ми знаємо, набагато більше. І неважливо, що підприємство знаходиться в катастрофічному стані та доведено до банкрутства. Пиляти є що. До речі, чергова команда шарлатанів на чолі з колишнім директором «Укрзалізниці» Жмаком, якого нещодавно звільнили, також отримувала захмарні зарплати, при тому доводячи «Укрзалізницю» до катастрофи. І саме Жмак рекомендував призначити Перцовського. Жмака пов'язують з відомим реформатором Саакашвілі, який в свою чергу входить в орбіту впливу Рената Ахметова. І головне, показово, що Мединвест Ахметова регулярно вигравав тендери «Укрзалізниці». Мабуть, випадковість. Отже, ОП «Єрмак» та компанія вирішили відверто ахметовське керівництво прибрати, щоб поставити вже своїх дерибанщиків. Але ахметовські все ж таки всунули туди Перцовського для подальшого дерибану. І хоча після Жмака в.о. директор «Укрзалізниці» вже побував Іван Юрик, а зараз на цю посаду призначено радника міністра інфраструктури Олександра Камишина, чергового топ-менеджера Ахметова, Перцовський продовжує сидіти в своєму кріслі. Зрозуміло, що все це узгоджено згори.
На кого буде працювати надалі Перцовський, на Ахметова, Єрмака чи Кирила Тимошенка, вже не важливо. Головне, при подібних персонажах так чи інакше буде продовжуватись дерибан Укрзалізниці та її знищення, що в принципі зараз і відбувається. Я знайомився з піар-публікаціями в інтернет-ресурсах про досягнення керівника пасажирської вертикалі Перцовського і вирішив ознайомитися з реальною ситуацією в даному секторі залізничного транспорту, використовуючи при цьому реальні бесіди з провідниками пасажирських вагонів, працівниками підприємств і, звісно, відкриту інформацію у ЗМІ. Що стосується умов роботи провідників у пасажирських поїздах і наданого комфортно пасажирам, ну, на прикладі вже відомого розпіареного поїзда з вагонів типу РІЦ, Київ-Одеса та інших поїздів. Інформацію, про яку я зараз розповім, мені розповіли самі працівники. Отже, систематично не продовжуються контракти провідникам пасажирських вагонів, в свою чергу не призводить до, по-перше, витрати роботи професійних працівників, по-друге, переробку норм годин в місяць, тобто порушення норм праці. Не забезпечуються в достатній кількості витратними матеріалами – милом, туалетним папером, мийними засобами, ну і так далі. Особливо болюча тема – якість прання постільної білизни. Вологе, запране, диряве. Як пояснили, тут дві причини – незабезпечення новою постільною білизною в достатній кількості і якості його прання через непроведення технічних робіт з ремонту та обслуговування обладнання прачок, що підтверджується періодично повними зупинками пральних комбінатів Києва і Харкова. У не найкращому стані знаходяться прачки Львова і Одеси. Моторошне становище систем кондиціонування вагонів і вакуумних туалетів також через відсутність запасних частин і договорів на їх обслуговування. Так само наведу тезисно провали, які відомі з висновків тимчасової слідчої комісії, підтвердженої працівниками Укрзалізниці, які можна легко перевірити. Незадовільна організована робота із закупівлі необхідних МТР для роботи всієї філії. За даними, за півріччя було оголошено тільки близько 40% торгів на гостро необхідну продукцію. Провалена робота щодо забезпечення потреб населення в пасажирських перевезеннях в літній період через тотального дефіциту місць в пасажирських поїздах. В принципі, показовим були пікові дати на День Незалежності України, коли не було виїзду практично з усіх великих обласних центрів країни. За останні роки до поточного часу пасажирська компанія, філія Укрзалізниці, якою керує Перцовський, не змогла організувати якісно передрейсове прибирання пасажирських вагонів. Проводяться експерименти з прибирання провідниками, комплексними бригадами. Масовий відтік фахівців і робітників, зростання збитків від пасажирських перевезень. Чого тільки варте відеосюжет співачки Таяни, яка відчула всю красу комфорту і чистоти вагонів. Реально попала в 80-ті роки, коли мені було ще там декілька років, я їздила на Чорноморські ігри саме в таких поїздах, подивіться. Давайте, дай спробувати. Голубой вагон біжит, качається. Просто, боженька, дякую тобі за це купе, дякую. Там картини. О, да, Ігор, тут, просто... тут картини, таракани, жуки, плесень, пиль, тут все. А що це за люк? І це не повний перелік питань і досягнень горе-команди Перцовського. Але піаритися вони можуть навіть на тих проєктах, які починалися і замислювалися без них. Однак насторожує інше. Літні пасажирські перевезення провалені, що за кількістю задіяних вагонів і сформованих поїздів, що за їх якістю. А також йде пряма загроза зриву прийдешніх зимових перевезень. Всі критичні зауваження і недоліки були оголошені ТСК,
які залишилися поза увагою Перцовського і його команди. Що стосується його команди, з всіх, кого привів Перцовський, жодного в залізниці, жодного залізничника. Виняток становить тільки один заступник, який повинен був створити локомотивну вертикаль в пасажирській компанії. Однак це так і залишається нездійсненним проєктом Перцовському, як в іншому і всі його інші ідеї. Цікавий факт повідали працівники пасажирської вертикалі, що вже тривалий час не виплачується премія нікому, мовляв, не заслужили. А у самого пана директора зарплата не менше 500 тисяч гривень, а на деяких інтернет-ресурсах призначається цифра до 1 мільйона гривень. Заслужено чи не так? Ну, з огляду на факти, які я сьогодні розповів. Колективи пасажирської вертикалі і пасажири, які волею випадку користуються послугами пасажирських перевезень пасажирської компанії, постійно звертаються з проханням до керівництва Укрзалізниці, Міністерства інфраструктури України, Кабінету міністрів України негайно поліпшити стан усього комплексу пасажирського господарства і підібрати професійний менеджмент з числа залізничників для виконання даного завдання. Ще цікаво, ще біля Перцовського крутиться ще один вартий уваги персонаж, це відомий пройдисвіт, власник компанії «Текстиль-Контакт» Олександр Соколовський, який став постійним і частим відвідувачем кабінету Перцовського на вулиці Тверській, згідно журналу реєстрації, який не проблема перевірити будь-якій службі і до того ж є камери спостереження. З грудня 2020 по сьогоднішній день Соколовський проводить 7-8 відвідувань Перцовського щомісяця. А ось про що говорить так часто комерсант і чиновник такого ранку, ми можемо тільки здогадуватися. Перцовський просуває Соколовського по тендерам на поставку одноразової постільної білизни для пасажирської компанії. Якість такої білизни – повне лайно. Вдумайтесь, 100% спанбонд, синтетика, втричі тонша за захисну маску. Але зрозуміло, що з цієї закупки на величезних об'ємах два ділка хочуть непогано заробити. Я вже багато розповідав про Соколовського, як він впарював лікарям захисні костюми, які не захищають, але за чималу вартість. Про його фабрику в Донецьку, яку він перереєстрував за законами Дирляндії, як його компанія продовжує використовувати тканину, зроблену в Донецьку, і яку він возив з ДНР через територію Російської Федерації. Як Соколовський активно співпрацює з Росією та завозить тканину звідти у величезної кількості. Як він поставляв російський брезент в ЗСУ та здійснює махінації з тендерними закупівлями. Але про аферу та по закупівлі постійної білизни і про інші махінації вищезгаданих ділків розповім вже в наступному матеріалі. Не забувайте підписуватись на канал та поширювати матеріали. Далі буде. Всім пока!